Доброго дня, пані Людмила. Доброго дня. Привіт, Софійка. Мене звати Дмитро. Людмила Руснак каже, її чоловік був третім з Тернопільщини, хто загинув на війні. Це було 6 років тому. Загинув 11 липня в районі Зеленопілля. Був рано обстріл. І потім вже нам повідомили, що його немає в живих. Тяжко. Я хочу, щоб тато повів її в перший клас, але так сталося. Перед першим дзвоником Людмила, Дмитро та Софія йдуть на кладовище, де похований Микола Руснак. Дмитро Мерзлікін розповідає, його поранили під час того ж обстрілу заградів, в якому загинув батько Софії. Микола Ігорович як патріот, громадянин своєї держави, прийшов в комісаріат, призвали у 24-ту бригаду, і ми як тоді командири підрозділів взяли зобов'язання за його життя та його здоров'я. Не дотрималися свого слова, що ми його взяли живим і здоровим, і живим та здоровим повернемо до його сина, дружини і маленької дочки Софійки. Вирішив завести його дитину до школи. Коли загинув Микола Руснак, Софії було 9 місяців. Татко добрий. Коли я його не пам'ятаю, я зовсім була ще маленька. Школа, в якій вчитиметься Софія, в сусідньому селі Клювинці. Це за 2 кілометри від її дому. Дзвонити шкільним дзвоником на лінійці обрали Софію Руснак. На першому уроці дочці загиблого військового та її однокласникам розповіли про карантинні вимоги. Як правильно носити масочку? Ви повинні помити руки, тримати за кінчики, бачите, ось так. Отак ми накладаємо масочку, розправляємо. Дивіться уважно, бо ви повинні носити масочку і заходити до школи також у масочці. Мені майже зручно і най не заважає. Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопільщина.